Вам подарит свою сказку театральная студия «Кимбервиль». Новогодний переполох. Руководитель Ирина Ткачук. Чай крижаной скульптурой стань.
що робили, і через це будиночок вам двері не відкрили. Ну що ж поробиш із тобою? Давайте пробачимо на цей раз, зайчим. Пробачай! Ну а співником як буде? Пробачаймо і його! Кукайку, ку-ку-ку-ку! А всім присутнім ми хочемо сказати Новим роком! Пішу я дуже в кожен дім, бо новорічні символи я і моя собача сім'я, тато, мама, сестра, брат. У цьому році кожен рад ми принесемо ми у оселі радісні пісні, веселі. Море щастя, море сміху для усіх на світі діток. Незабаром Новий рік переступить наш поріг. Хай до вас віце вітає тим, що серце забажає. Хай лунає жарти сюди, тут зібралися веселі люди. Та ці вірші, пісні, сміх прозвучати тут для всіх. Тож, діти, друзі, щиро Новий рік зустрічайте з миром у рідній оселі, на рідній землі.